У Великій Британії розгортається скандал довкола святкування дня Брекзитом. Прихильники виходу країни з ЄС хочуть почути дзвін Біг Бен або історичний момент 31 січня і навіть готові викласти за це чималу суму. Скільки грошей зібрали і хто заблокував цю ідею, знає Світлана Чернецька із Лондона. Головна принада Лондона вже 2,5 роки схована під риштуванням. На час ремонту знаменитий дзвін Біг Бена більше не відбиває години. Натомість його металеві удари лунають лише на 2 традиційні святкування в країні – у ніч Нового року та в день вшанування загиблих у війні. Але саме цей легендарний дзвін має дати відлік новій ері в історії Великої Британії, наполягають прихильники Брекзиту. Утім, незаплановане використання Біг Бену під час реконструкції влетить у копійку. Точніше, обійдеться в 500 000 фунтів. Усі знають, що Біг Бен на реконструкції, і, очевидно, язик дзвону саме вивезли з вежі, тож його треба відновити і повернути, щоб почути бамкання в ніч Брекзиту. Це дорого. Тому розглядаємо варіант, щоб люди самі профінансували це. Двічі брекзитерів просити не треба. Тут же в інтернеті започаткували кампанію для збору грошей. Фунти одразу полилися рікою. От лише у самому парламенті з цим не згодні. Спеціальний комітет розглянув можливість запуску Біг Бену та відмовив у цьому. Виявилося, через парламентські правила щодо фінансових пожертв зібрані гроші не можуть прийняти. Це просто смішно, адже прем'єр-міністр сказав, якщо люди знайдуть гроші, Біг Бен задзвонить. І знаєте що? Пожертви вже майже зібрані. Аж тут бюрократи з парламенту сказали ні. Нам страшно, бо навіть якщо ви дасте гроші, ми не зможемо їх витратити на державне майно. Це обурливо. Навіть попри відмову парламенту, люди продовжують надсилати гроші. І наразі зовсім не зрозуміло, як їх використають. Прем'єр-міністр тим часом знайшов інший вихід із ситуації. Він все-таки обіцяє бамкання годинника в ніч Брекзиту. Щоправда, не справжнього, а відеопроекції на стіні Даунінг-стрит-10. Цифрове зображення замість Біг Бена відіб'є 11-ту вечора. Час виходу Сполученого Королівства з Євросоюзу. 31 січня війде в історію країни як день Брекзиту. І в уряді вже розказали, як його святкуватимуть. Очікується спеціальне звернення прем'єра Бориса Джонсона. На чорних цегляних стінах його резиденції запустять світлове шоу, а в обіг випустять пам'ятну монету. А паралельно прихильники Брекзиту обіцяють гучну вечірку на цій центральній площі Лондона перед парламентом. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».